Вітаю всіх, хто роздивиться результати реформ 2015. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас у студії поряд зі мною пан Іван Парубій, голова громадської організації «Інститут права». Також пан Андрій Гірняк, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». І також пан Володимир Мартинюк, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри фінансово-економічної безпеки та інтелектуальної власності Тернопільського національного економічного університету. В іншій студії у нас теж гості-експерти. Це пан Василь Грубінко, доктор біологічних наук, професор. Пан Ігор Ковалик, виконавчий директор Тернопільської обласної громадської організації «Гуртом». І пан Богдан Брич, сільський голова ГАІВ Шевченківських. Усіх вітаю. Отже, ми маємо кілька напрямків, які ми взяли сьогодні для обговорення в нашій програмі. Реформ, які, напевне, що відчули люди, чи їх відсутність, чи їх присутність і на Тернопільщині. Це боротьба з корупцією, це реформа органів самоврядування, це реформа освіти, це реформування поліції і судової системи. Я пропоную ці напрямки обговорити, також ще під кінець програми поговоримо про те, що нам слід очікувати в наступному році і на лінії політичній, економічній і військовій в тому числі. Почнемо, напевно, з реформи, яка стосується боротьби з корупцією. Пане Іване, ви як юрист, правник, прошу почати. Ну, реформа і боротьба з корупцією, як я вже давно казав і неодноразово, я великий противник боротьби проти, але я великий прихильник боротьби за. Не треба боротися проти війни, треба боротися за мир. Не треба боротися проти корупції, треба боротися за законність. Нічого нового в корупції немає. І нічого нового у нас, в Україні, як в світовій історії і практиці, нічого нема. Справа в тому, що ще римське право казало, шукай кому вигідно. Уся корупція починається, по-перше, з економіки. Тому що економіка – це є базис, все інше – це є надбудова. От мої колеги скажуть, напевно, це більш детальніше. Але коли людина має за що жити, має за що прогодувати сім'ю, це стосується звичайних людей, вона не буде думати, де би ще щось підібрати, скажімо так, в інший спосіб, поза межами закону. Але це не стосується вищих посадовців. У них система цінностей життєвих трошки інша. Ти їм скільки зарплати не давай, вони все рівно будуть шукати можливості, де отримати щось більше. Так створено творцем людину. Я завжди кажу, що корупцію перемогти під ноль неможливо. Її можна мінімізувати. Стосовно 15-го року, які досягнення? Ну, після Євромайдану я був великим оптимістом. Зараз я доволі такий стриманий песиміст. Тому що я не бачу результатів в боротьбі ні проти корупції, ні за законність. Результатів немає. Кажуть, знаєте, утят по осені считають, так? Ми мусимо дивитися на результати. Які в нас є результати? Фейкова патрульна служба. Ну, добре, створили. Далі що? Це вплинуло на стан слідства? Ні. Ну, поліція. Змінили назву. Що змінилося по суті? Нічого. Преславута судова реформа. Щось почали? Ні. Обговорень багато? Так. Результат є? Ні. Нема нічого. Ну, про це вже навіть і західні наші партнери неодноразово вказували. На і вже заході навіть дуже очікували, і це одна з вимог того, що вони нас далі будуть підтримувати, щоб ми активно боролися із корупцією. І посол Швеції в Україні зазначив, що це його найбільше розчарування. Те, що наслідків боротьби з корупцією чи результатів він не побачив. Будь ласка. Ну, дійсно,
Підхоплюючи попередню тезу, шукай, кому це вигідно, і тоді зрозумієш. Так, і, власне, економіка говорить, як і соціологія, мовою цифри, і поряд з економікою є ще і політика. І, власне, політика – це також сфера, яка чітко впливає на рівень корумпованості. Останні вибори до місцевих рад. Так, що нам показали? Що з усіх депутатів попередньої каденції найвищий рівень поновлення мандатів у колишніх представників партії регіонів. Найбільша кількість партії, представників від партії регіонів пройшли через блок чинного президента Петра Порошенка. Кожен десятий представник від блоку Петра Порошенка – це бувший представник партії регіонів. Більше того, 90 сьогоднішніх голів районних рад 5 років тому перемагали як представники партії регіонів. Тобто, якщо ми хочемо жити по-новому, то, відповідно, ми маємо якісно змінювати очільників, власне, так, представників цих райрад, принаймні на місцях і так далі. Цього, як ми бачимо, скажімо так, не відбувається. Тобто, якщо брати на макрорівні, що відбувається? Ми йдемо шляхом Румунії. Не найгірший шлях, але доволі поволі. Ну, скажімо, кажуть, злодійкувати як циган, так? І, відповідно, ну, корупція в Румунії також свій час була межовою. І що ми бачили? Чи вони могли самотужки дати раду цій проблемі? Ні, як і нинішня українська влада. Йшли дуже повільні реформи під тиском громадськості і Заходу. Тобто Захід давав кошти, тиснув, трошки тиснула громадськість і, ну, дуже повільно державний апарат змінювався. Тобто зараз нас, власне, ми слідуємо шляхом Румунії, яка демонструвала часткові і дуже повільні зміни, ну, але, як бачимо навіть на прикладі Румунії, це дало позитивний результат, і зараз членство в Євросоюзі, так, і рівень достатку порівняно з цією Україною, з нашою Україною. Але ми бачимо неготовність верхів і небажання навіть верхів. Тобто, фактично, з одного боку, очільники держави кажуть, що потрібно жити по-новому, а з іншого боку, самі ж нівелюють люстраційну риторику. Пане Володимире, про економічну підоснову успішності реформи в напрямку подолання корупції. Ну, основні тезиси вже в цій студії прозвучали. Дійсно, за останній рік дуже мало зроблено в нашій державі в напрямку боротьби з корупцією. Якщо ще на загальнодержавному рівні ми бачимо, що йдуть якісь справи, то, мені здається, десь на регіональному рівні цей процес ще дуже поволі йде. Сьогодні працюють всі ті самі схеми, що працювали до Революції Гідності. Сьогодні, ну, абсолютно мало зроблено в цьому плані. Хочу погодитися з колегами про те, що в будь-якій корупції, ну, не є, в основі лежить економіка, але не вся корупція – це економіка. Бо, мені здається, дуже часто, власне, не колеги плутають, а суспільство плутають, що корупція – це тільки вибагання і хабарництво. Насправді, корупція має дуже багато проявів. Це, наприклад, там і кумівство, і розкрадання державних коштів, і, наприклад, те саме там тендерне окреме законодавство. Тобто корупція – це дуже широке поняття, але, без сумніву, в основі лежить економічний інтерес. Економічний інтерес. І мені здається, що сьогодні потрібно, ну, не тільки питання лежить от в підвищенні заробітних плат, щоб побороти корупцію. Цілком вірно зазначали колеги про те, що є певний ментальна основа корупції. Тобто сьогодні як не піднімати рівень заробітної плати чиновникам чи взагалі працівникам, які працюють на державній службі, все одно є ментальність, ментальне бажання. І тут питання, ну, скажімо, питання так, контролю потрібно. Питання, тобто, контролю, з другої сторони, але контролю потрібно. По великому рахунку, дивіться, якщо ми говоримо про тих чиновників, які мають доступ до великих фінансових потоків, так?
в державному бюджеті. Йдеться про тендерні закупівлі і все решту, де величезні кошти крутяться. Це одне. А коли йдеться про звичайного чиновника, там, наприклад, в обласній державній адміністрації, який має заробітну плату 1500 гривень, ми ж бачили навіть, коли йшлося про оголошення вакантних посад, тобто ми бачили, які там заробітні плати. Так? Тобто там може йтися про якісь прояви, може, це теж корупція, але, на мій погляд, коли йдеться про 100, 200 чи 300 гривень, там, бо він там якусь там довідку комусь там зробив швидше чи якось там, я не знаю. Але я не знаю, чи з огляду на це можна це говорити про масштаби корупції. Я більш ніж впевнений, що коли він буде мати заробітну плату в 3 рази вищу, він не буде опускатися до таких деталей. Він просто намагається вижити. На нинішній ситуації. Звичайно, це намагання вижити. Форма дрібного хабарництва, так можна. Це так десь, коли йде мова про 200-300 гривень, це форма дрібного хабарництва, і це можна абсолютно сміливо побороти підняттям заробітної плати. Тобто, от, власне, в цьому... Якраз я хотів почути, тобто, є, скажімо, якийсь такий певний масовий аспект дрібного хабарництва, який можна назвати вже, ми коли вживали в цій студії термін, якби, форма соціального явища чи форма соціальних відносин, так? От. Тобто його можна подолати шляхом підвищення заробітної плати. Звісно, справа в тому, що корупція, от правильно колега зазначив, що в неї є різні прояви. Ми з нею вже неодноразово спілкувалися, і я говорив, що хабар – це є хабар, це є кримінальний злочин, це тендери і таке інше з метою привласнення коштів. Це також і кримінальний злочин. Там може бути посадовий злочин, скажімо, перевищення службових повноважень чи щось інше. А те, що ви кажете, пане Ігор, дрібний чиновник, от зовсім недавно, після вчора, нібито я побачив, управління юстиції виставило на сайті 30 вакансій. Думається, 30 вакансій. Ніхто не хоче туди йти, тому що зарплата маленька. Тепер, як працюють державні службовці в нашій ситуації? Це дуже просто. Є народний такий тезис, скажімо так, що якщо вони думають, що вони платять, то хай думають, що ми робимо. От так воно відбувається. А корупція – це також є у формі бездіяльності. Прийшла людина, дала заяву на довідку, добре, дамо тобі через місяць. Це корупція. Друге, не надання відповіді, чи надання, наприклад, людина звернулася з якимось зверненням, чи надання відповіді необґрунтованої, неповної, чи не здійснення інших заходів. Це також і корупція. І не обов'язково, щоб чиновник за це вимагав хабар. Він просто нічого не робить. Чому? У нього немає інтересу до роботи. Він не цінує цю роботу, бо він розуміє, ну не виконав, ну звільнять завтра. Та я і так не маю, що тут триматися. От така в них психологія сьогодні. А якщо би людина мала... Я не прихильник того, що в 2-3 рази. Питання не в тому, в скільки раз. Питання в тому, чи достатньо йому. От чому суть. Ми можемо підняти заробітну плату в 10 раз. Але якщо в нас інфляція буде в 10 раз, що воно змінить? Нічого. Людина повинна себе забезпечити повністю. Особисто себе і принаймні хоча б на відсотків 50 свою сім'ю. Тому що як тільки він себе забезпечить, цього буде замало. Треба виходити з співрозмірності, скільки людини потрібно. Туди вона буде цікавитися роботою і віддаватися їй. Пане Володимире, ще хочу уточнити, в економічному напрямку, тобто реформи нашої економіки, чи ви побачили такі, скажімо, хоча б початки дій, які би призвели до того, щоб ми би подолали оцю форму соціальних взаємовідносин? Ну, насправді, треба добре розуміти, що після таких подій, як революції, як війни, а ми зараз саме перебуваємо в стані економіки війни, ми маємо так розглядаємо це все, обов'язково є фінансовий кризис, криза фінансова. І дав би Бог, щоб ми сьогодні досягли дна цієї ями, тобто дна цього кризу, цієї кризи. Насправді, ми маємо дуже погані макроекономічні показники. Я буду опиратися на дані Євростату. Ми сьогодні маємо, за європейськими даними, спад валового внутрішнього продукту на рівні мінус 14%. Це при тому, що наші сусіди, наприклад, Республіка Польща, зростає 3,2% в рік. Ми маємо інфляцію не в десятки разів, ми маємо 49% інфляції за даними Євростату. Тобто, говорити про збільшення реальних доходів, треба приблизно там 70 разів піднімати зарплату, щоб реальні доходи людей збільшувалися. Не номінальні, а реальні. Тому ми маємо велике безробіття на сьогоднішній день. І поки що я би став
так сказав, що ще рано говорити про якісь економічні наслідки цих реформ в економічній сфері, тому що дуже мало пройшло часу. Потрібно діючому уряду все-таки, при тому всьому, що він, ну, його політика економічно не витримує критики, я сам можу довго критикувати політику діючого уряду, вона і за непрофесійність, і не за невідповідність поставлених цілям, яка є, але разом з тим ще треба трошки дати часу. Ще рано робити попередні висновки, бо дуже мало часу, і, власне, ті події, які відбулися в Україні, вони обов'язково спровокують фінансову кризу. І те, що ми зараз маємо. Дай Бог, щоб цей рік, це був дно, і з наступного року, 2016 року, почалося поволі невеличке економічне зростання. Судячи з того, що у нас уряд підвищив заробітні плати для того, щоб зменшити прояви корупції для державних службовців, так? От я спілкувався з державними службовцями нижчого рівня, ну, підняли вони. В результаті що? Працівники апарату вищого, так, Кабінет міністрів і таке інше, дійсно реально підняли їм заробітні плати, вони отримують на руки більше. Зато наші чиновники нижчого рангу на руки отримують менше. От вам підняття заробітної плати. Так що, якщо ми такими шляхами будемо йти, то нами дістанемося скоро. Передаємо слово в іншу студію. Кожен за своїм напрямком може теж оцінити, чи побачив він результати, власне, успішних дій для того, щоб почати хоча б долати корупцію. Розмови про результати реформ, мабуть, треба починати не з слова результат, а що таке реформа. Коли проводиться реформа, коли вона потрібна? Коли суспільство і влада, яку суспільство обирає, визнає, що вже так не можна далі жити. Тобто є настільки проблемна ситуація, що вона може перерости або в революційну, як це вже в нас було протягом останніх років, 10 років двічі, або має бути процес еволюційних змін, власне, реформ. Далі треба проаналізувати причини і особливо засоби, які мають бути залучені для того, щоб реформа відбулася успішно. Після того наступає етап декларації, що ми хочемо робити, чому ми хочемо робити і в якому напрямку. Після того наступає логічна в ланцюжку наступна ланка, це дія, і аж після того ми можемо говорити про результат. Враховуючи те, що ми про реформи говоримо предметно останніх півтора року в нашій державі, почався цей процес десь в кінці чи в другій половині 2014 року, можна говорити про те, що ми сьогодні говоримо. Ми намагаємося ще дотепер виявити причини і відшукати засоби. Ось ми говоримо, хабарництво, треба підвищити зарплатню. Подолати, бо корупція ширше поняття, ніж тільки хабарництво. І колеги про це дуже добре говорять. Це і преференції родичам, знайомим, преференції колегам за партійним, економічним чи якимось іншим принципом. Добір людей до влади на будь-яких рівнях. Чи на державній владі, чи навіть в комерційних структурах, за принципом відданості, слухняності. Власне, ми говоримо про те, що ми в корупційному процесі, ось я абсолютно згоден з тезою колеги про те, що ми в корупційному процесі не бачимо самосвідомості наших людей, індивідуума, який принциповий, і може сказати, ось ми робимо не так, тому що це не відповідає законодавству, чи це не відповідає традиціям і інтересам нашої країни і мені особисто. Ось згадували Румунію, чудовий, один із чудових прикладів. До речі, раніше цей процес, мабуть, відбувся і у Польщі, і в багатьох інших постсовєтських країнах. Там проблему корупції долали і шляхом економічного впливу, і зарплатнями, і обмеженнями, і кримінальною та адміністративною відповідальністю, бо, звичайно, без цих речей не відбудеться процес. Але я би зазначив це з точки зору ось моєї власної професійної діяльності, як науковця і освітянина. Ці країни почали програму, про яку в нас говориться в третю чергу, і ми є свідками того, що в бюджеті цьому відведено залишковий принцип. До речі, як це було і в Совєтському Союзі, і в нас, на жаль, останніх років.
це інтелектуалізація суспільств. Інтелектуалізація означає і підвищення статусу освітнього і населення, і науки, і масової пропаганди, масового навчання, загалом підвищення рівня і виховання, в тому числі, і, можливо, в першу чергу, особливо молодого покоління, особливо то, що ми називаємо патріотичного виховання. Так ось, говорячи про ланцюжок реформи загалом і корупції, зокрема, як одного з факторів, який заважає нашим реформам і суттєво, можливо, головному фактором, який є перепоною на реформування економіки, особливо соціуму українського, видається, що у нас це все якось змішано у 2015 році, навіть на керівному і навіть на експертному рівні тих установ дослідних, політичних, рекомендаційних, які працюють при владі, що причини, наслідки, умови, декларації, вони якось змішані, немає послідовності реалізації ось цього процесу. Якісь закони приймаються, якісь структури створюються. Ну, ми знаємо, що створено 4 антикорупційних структури в державі. Але чомусь люди не можуть зрозуміти, чи вони дублюють одна одну, чи вони одній допомагають, чи, можливо, вони будуть суперечливими, бо якось їхні функції нібито декларуються, що ті будуть боротися тільки з міністрами, а ті будуть боротися на рівні району, а ті будуть боротися з проблемами, скажімо так, ну, розпрошування, якщо м'яко так говорити, грошей на рівні регіональному чи на рівні економічних, особливо там, де йде питання про державні підприємства, державну економіку, на рівні забезпечення військової сфери, соціальної сфери, дотепер якось не проглядається це як система діяльності. Може, тому що ми тільки недавно отримали керівників цих структур, ніби їхній штат тільки набирається. Вперше, ніби виділено конкретно в бюджеті держави гроші на утримання і на життєдіяльність цих структур і їхніх працівників. От здається, що є якийсь такий хаотичний варіант, багато розмов, багато декларацій, але ось послідовного такого ланцюжка змін, так не може бути в науці і так не може бути в освіті. Ви не можете розпочати урок чи в вищому навчальному закладі якусь тему, починаючи з кінця. Ви мусите починати з нулів, з історії, визначити причини, а потім крок за кроком дійти з концентрованого, підсумованого результату ось вивчення чи реалізації в практику якогось процесу. Тому ось цей 2015 рік, мені здається, і в цьому питанні корупції, він знаменний тим, що є декларації. Є спорадичні, хаотичні, як мені видається, непослідовні, інколи досить суперечливі дії. Але про результат, я також згоден і кореспондую свою думку до колег, результату сьогодні ми реально не бачимо. І якщо ми ці речі не будемо робити і в плані запобігання корупції, і в інших сферах нашої діяльності системно, послідовно, то ми результату не будемо мати. На жаль, розумовий принцип діяльності організації суспільства, економіки, держави і політики до нас прийшов з тих давніх часів. Ми мали купу програм, ми чудово вміємо писати програми. До 2000 писали 14-го, тепер вже до 20-го понаписані. Зараз бачу вже проекти програм опубліковані до 2022-го, 24-го, то й навіть 35-го року. Ми пишемо чудові програми, але потім стоїть питання – послідовність дій і особливо засоби. Якщо є засоби, ми це робимо. Якщо нема засобів, ми його ніколи не зробимо. Ми знову покричимо і на тому все зупиниться. Дякую. Дякую. Будь ласка. Я хотів ще два слова, так сказати, до теми протидії корупції. Знаєте, є розуміння, напевно, зараз стає того, що є жителі країни, міста, скажімо, громади, а є громадяни. Країни, міста, громади. Зараз якраз оцей водорозділ, тобто вони трошки відразу починає бути видний. Тобто розуміння патерналізму, тобто, скажімо, людської участі або віддати свою волю в чужі руки. Тут дуже значне, як на мене. І, напевно, будь-яку реформу, яку не візьмеш, власне, вона якраз на цьому і будується. Або громадяни стають громадянами, відповідно, починають займатися своєю країною, там, чи громадою, містом, або, власне, знову віддають на віддання якійсь групі людей, і вони починають робити на свій кшталт, як вони це вважають за потрібне.
Знаєте, я коли зустрічався з депутатом грузинського парламенту ще десь в 2002 році, і він старший чоловік вже був, і так пройшов по житті багато з чого, ще за радянських часів, так трошки. І відповідно він сказав мені одну річ. Я питаю в нього, як от у вас життя в Грузії? А він каже, ти знаєш, Ігор, так жити можна, але так жити стидно. І от, напевно, з цього треба починати кожному з нас, щоб щось зміняти, щось зробити. І знайти свою, напевно, ділянку, напрямок і послідовно по ній йти. Тобто тоді почнеться дійсно реальна протидія чи зміна корупційних моментів, об'єднання громад в подальшому, будь-яка зміна в країні. Дякую. Дякую. Хотілося б зазначити в першу чергу те, що чого очікували люди від Революції Гідності. І так само від попередньої революції, помаранчевої революції. Я був активним учасником і помаранчевої, і Революції Гідності. Люди очікували змін. Після помаранчевої революції знівелювали ці зміни. Вони на самого початку ніби мали відбутися, щось відбувалося, але в результаті нічого не відбулося. Пізніше – Революція Гідності. Я бачив молодих людей, які лежали уже неживі. Вони віддали своє життя тільки за те, щоб ми мали хоча б маленький шанс щось змінити. Хоча б шанс, повторюю. Ці молоді люди, у них все було попереду. Але в одну мить все припинилося. На нас зараз відповідальність перед ними, перед Господом, за те, що буде далі з Україною. Коли мені запропонували стати сільським головою, я ніколи не мріяв бути сільським головою, скажу відверто. Я займався підприємницькою діяльністю. Не було в мене там великих успіхів у цьому, але я вважав себе за середній клас. Після Революції Гідності, коли суспільство, народилось нове громадянське суспільство в Україні, і я відчув себе його частиною, я зрозумів, що треба починати з себе, починати з своєї вулиці, свого будинку, в першу чергу. Є хороша східна мудрість. Хочеш змінити світ, почни, обійди два рази свою хату. Оце я і зробив. Я прийняв рішення балотуватись на посаду сільського голови гаїв шевченківських. Ну, сказати чесно, зовсім ніколи не стикався з роботою органу місцевого самоврядування. Але люди мене обрали, я за це їм вдячний. Скажу чесно, навіть не сподівався, що мене з таким стільки багато відсотків набрав. Я набрав 63% в селі. В селі це дуже багато, бо тому що там різні було три претендента на посаду сільського голови. Але менше з тим, я став сільським головою. І я стикнувся з тим, що, і це не тільки в селі, це загальноукраїнська проблема. Люди хочуть змін, бажають змін, але ніхто не хоче змінюватись особисто. Коли стосується особисто його, то він хоче, щоб змінювався спочатку сусід, а потім він. Ну, я міг би навести багато прикладів, бо в селі це в мене кожен день. В мене приходить зараз по 20-30 людей кожного дня, і всі, як не на сусіда жаліються, то ще то десь ліхтар треба, ще щось, розумієте? І тому я бачу це з середини, я бачу це з самого низу, що відбувається в Україні. На рахунок корупції, що б я хотів сказати? Корупція, в першу чергу, колеги правильно сказали, це економічна ситуація. Так, не вистачає, насправді не вистачає. У мене зарплата 2300 гривень сільського голови. Так, депутати дали, погодили 100% премію, там є ще, ну, у мене поки немає індексації, нічого. Ну, за листопад місяць я отримав 3050 гривень. 3005 гривень. От така зарплата сільського голови.
з 9-ї години і часом до 9-ї години треба працювати. Я маю можливість забезпечити свою сім'ю і, в принципі, мене влаштовується, я знав, на що я йшов. Але є інші сільські голови, які мають можливість, наприклад, розпоряджатися земельними ділянками, ще якимись економічними ресурсами села. Але за 3 тисячі гривень вони просто сидять і думають, а як мені прогодувати сім'ю за 3 тисячі гривень? Коли за газ треба заплатити 2 тисячі, щось треба купити, якісь самі звичайні побутові проблеми. І цього не вистачає, не вистачає, розумієте? От тут починається вже корупція. Підходить до нього хтось до сільського голови, каже, є отака от пропозиція, там тобі стільки, мені стільки, отака оця. І все, і вже є вона, ця корупція. І як з нею боротися, коли немає? Тому в першу чергу це економічна проблема. Як тільки буде нормальна заробітна плата у любого чиновника, не тільки там сільського голови чи міського, будь-якого чиновника, одразу, по-перше, виникне конкурентність, бо чиновник, якщо отримує 2-3 тисячі гривень, то на його місце не стоїть там черга конкурентів. І відповідно він знає, що його не звільнять, бо він же проробив багато років, наприклад, або має там якісь зв'язки, чи кум, чи сват, чи брат його туди прилаштував. Тому з корупцією треба боротися, починати, мені здається, з садочку, пояснювати. Що це, як, що таке державна робота, вчити дітей і в школі, і тоді в вищих навчальних закладах. Вищі навчальні заклади – це взагалі окрема тема щодо корупції. Але я думаю, що так сильно розширювати вже нашу дискусію ми не будемо. Бо в нас є ще й інші теми. Так, тому що інші теми. Я дуже дякую усім, хто висловлювався на цю тему. Ну і хотів би так остаточну крапку поставити і звернутися до пана Івана. Ваша оцінка результатам боротьби з корупцією за 12-бальною системою оцінювання? Ну, легка троєчка. Гаразд, дякую. Ну, це, щоб так помовити, поставити хоча б кому в нашій дискусії на цій темі. Переходимо до іншої теми, яка теж не менш була помітною – самоврядування. Там, принаймні, візуально, організаційно ми бачимо якісь результати, тому що була організована дискусія, багато ми спілкувалися про те, яка має бути децентралізація, чи називали реформу органів самоврядування, як мають об'єднуватися територіальні громади. От, і ми вже маємо вибори, які відбувалися. Але теж було багато дискусій щодо фінансової основи цієї реформи. Тому, пане Володимире, вам слово. Що ви прогнозуєте і що ви побачили, так би мовити, в цій реформі? Бо її успіх багато пов'язують з тим, як будуть виконуватися обіцянки щодо справді децентралізації. І другий аспект – як будуть допомагати органам місцевого самоврядування підвищувати свою кваліфікацію для того, щоб знати, ну, з чим вони стикнулися і як вони мають управляти. Дякую за гарне запитання. Ну, можна сьогодні говорити, що тут відбулася певна фінансова децентралізація. Я говорю саме про фінансові аспекти цієї децентралізації. І буду говорити мовою конкретних цифр. Якщо зайти на сайт міської ради міста Тернополя, так, і заглянути в рубрику «Бюджет міста Тернополя», можливо, це буде цікаво нашим телеглядачам, то якщо подивитися, наприклад, там доходи, які були заплановані на 2015 рік, це було 1 060 000 000 гривень, якщо перерахувати їх по курсу ще 22,5 гривень, це виходило близько 50 мільйонів доларів. Це я говорю про бюджет міста Тернополя. 50 мільйонів доларів запланований доходи на 2015 рік. На початок вересня, за даними нашої обласної державної фіскальної служби, вже по окремих податках в зв'язку з фінансовою децентралізацією передбачалося перевиконання цього плану. Тобто по таких податках, як акцизний податок, по інших податках, вже органи місцевого самоврядування побачили додатковий фінансовий ресурс. Прогноз такий, що бюджет міста Тернополя, ну такий, будемо говорити, десь орієнтовно після фінансової децентралізації буде десь на рівні 70-65 мільйонів доларів. Разом з тим, центральні органи влади
передають певні делеговані повноваження. Тобто за ці кошти потрібно реалізовувати певну якусь державну політику. І отут в мене виникає найбільша турбота з приводу цього. Тобто фінансовий ресурс передали, а ось чи реально, наприклад, освіта, яка фінансується з місцевих бюджетів, охорона здоров'я, інші сфери, чи вони реально відчують це збільшення фінансування. Але тут потрібно посилити роль громадського контролю за власним витрачанням, за видатковою частиною місцевих бюджетів. Бо, як на мене, то все-таки для міста Тернополя я абсолютно аполітична людина, але якщо говорити, все-таки це досить великий бюджет. Але я завжди собі задаю запитання, що можливо, чому в такому досить великому бюджеті, хоча якби тут був присутній в студії хтось, наприклад, з представників міської ради, я впевнений, що вони б мене переконували, що цих грошей не вистачає. Я зрозумів би, що вони б знайшли пояснення. Але я не можу зрозуміти, наприклад, чому в такому досить великому бюджеті, наприклад, не вистачає там 6 чи 10 гривень на харчування малого тернополянина, молодого, маленького тернополянина, який ходить в дошкільний чи в, я власне говорю про шкіль, про школи, про загальноосвітні навчальні заклади. Давно так, проблема... Те, що раніше забезпечувалося. Так, так, власне забезпечувалося. Це в мене завжди, ну, таке, таке запитання. Можливо, іншим разом краще замість тих білбордів з тернополянами, які люблять Тернопіль, бо ми всі любимо Тернопіль, але замість тих білбордів все-таки знайти, оце просто ганебна політика, коли для молодого тернополянина не вистачає 10 гривень на харчування в школі, так? Чи, можливо, у нас давно проблема з дитсадками? Я аналізував приблизно питання, які вирішуються на сесії міської ради. Ну, так орієнтовно, там, 85% це питання земельні. Можливо, варто за стільки років, тому що всі знають, яка є проблема в Тернополі з дитсадками, можливо, варто виділити кусочок землі, запустити інвестиційний проект якийсь, віднайти кошти в місцевому бюджеті. Якщо немає на це в ресурсі в місцевому бюджеті, можливо, варто підписати інвестиційну угоду. Наприклад, в Тернополі велика кількість досить заможних забудівників. Будь ласка, ви будуєте два будинки, поруч дитячий садочок. Ця проблема не вирішується, вона є дуже гостра в нашому місті. Тобто сьогодні так, фінансово, сьогодні так стан справ стоїть, що фінансова децентралізація відбулася фактично. Передані додаткові фінансові ресурси, додаткові повноваження. Але мої побоювання полягають в тому, що до цього часу ми знаємо, що всі, наприклад, ці державні інституції, які фінансуються з державного бюджету, вони завжди відчувають краще фінансування, ніж інституції, які фінансуються з місцевих бюджетів. І це говориться про лікарні, про навчальні заклади. Тому така річ. Тому потрібно тут, знову ж таки, посилити контроль, власне, за корупційною складовою це витрачання цих коштів. Тему далі продовжуємо. Так, вони взаємопов'язані. Взаємопов'язані. Так, передаємо слово в іншу студію. Будь ласка, пане Ігоре. Це наш експерт з реформи органів самоврядування чи об'єднання територіальних громад. Як там, хто розуміє цю реформу? Експерт, скажімо, користувався цією реформою. Значить, які ми отримали результати, на ваш погляд, значить, і, зокрема, в Тернопільській області, по реорганізації, і які у вас є побоювання того, як воно далі, і очікування позитивні, як воно далі буде розвиватися? Ну, як на мене, перше, що хочу зазначити, що все-таки Тернопільщина, як завжди, от в реформуванні, як було в земельній реформі, наприклад, коли значить, паювалася земля, так і зараз об'єднані громади, ми на першому місці. На жаль, це не можна сказати про, скажімо, самодостатність області, якесь фінансове забезпечення, створення великих підприємств і робочих місць. Ну, але, тим не менше, є таке на сьогодні. 26 об'єднаних громад створено, вони почали функціонувати, обрано голів сільські ради, і, відповідно, зараз вже є свого роду виклик і можливість. В чому полягає можливість? Можливість в тому, що об'єднавши, значить, докупи, де три села, де п'ять сіл, значить, об'єднані громади отримали, ну, можливості, ресурси від держави. Їм передано певна кількість податків більша, значить, і, відповідно, потихеньку передаються і земельні ресурси. Це, відповідно, вони будуть володіти землею в межах своєї об'єднаної територіальної громади. Значить, з іншого боку, в чому виклик? Виклик в тому, що, значить, є певні застереження. Ну, застереження в чому? Ну, наприклад, перше, що чи вистачить в цих об'єднаних територіальних громад фахового рівня? Тобто, чи є в них фахівці для того, щоб здійснювати ці реформи в об'єднаній територіальній громаді? Чи
є можливість планувати свою діяльність відповідним чином. Тому що, ну, наприклад, ще поки що, скажімо, передача земель, вона буде тривати довго. Відповідно, ну, проєктування, кошти, наприклад, на інвестиційні проєкти, скажімо, з фонду регіонального розвитку, також треба півроку часу для того, щоб написати проєкт і, відповідно, отримати фінансування. Ну, це ж час іде, це так здається, тож час не стоїть на місці. Значить, тобто є певні виклики, і яким чином, значить, ті нові громади, які створилися, будуть їх, скажімо, реалізовувати, власне, ці справи свої, то так і буде успіх, власне, цих об'єднаних територіальних громад. Ну, для порівняння скажу так, що от 26 громад є на території Тернопільської області. В сусідніх областях, от в Чернівецькій області, там 2 чи 3 громади об'єднані створилися. В Франківській області також десь порядка 5 чи 6. В Львівській трошки більше, але, ну, здається, порівняння до чого я кажу, бо все-таки так зрозуміло, що еліта, вона планує, яким чином собі змінювати ситуацію на території. І в нас ми пішли дуже серйозним кроком вперед. А, скажімо, в сусідніх областях виважено. Вони дивляться, пробують, моделюють. Я от спілкувався з чернівчанами, то вони намагаються на цих декількох громадах відіграти ситуацію, як от далі з іншим об'єднуватися. Ну, як на мене, це добрий крок, бо ми весь час от продовж першої теми, так? Тому що коли щось міняється, от, наприклад, ми обрали об'єднану сільську раду, нового голову, а це голова на декілька населених пунктів. Відповідно, буде перетряска і еліти цих населених пунктів, і бізнесів так само. Тобто ситуація така, що от ці корупційні схеми, які хай би не маленькі, великі, але вони будуть все-таки мати розриви. Це однозначно. Далі, люди все-таки, ну, люди побачать, що є щось, можливість поміняти, бо є, скажімо, будуть створюватися, значить, ну, садки, там, закриватися певна кількість шкіл, бо це змушені будуть робити об'єднані громади. Відповідно, буде переходи людей з одної роботи на іншу. Тобто, будуть якісь зміни в самих громадах. І це, от, скажімо, можливість змінити ситуацію, змінити свою долю на краще. Це дозволить їм, більш активним громадам, значить, дійсно зробити серйозні кроки вперед. Тому я думаю, що це є, ну, цей виклик дає більше все-таки можливостей. Я в тому плані оптиміст. Дякую. У нас тоді є сільський голова ГАІВ Шевченківських, пан Богдан Бридж. От ваш населений пункт, він хотів війти до нової об'єднаної територіальної громади, але не ввійшов. По-перше, чи ви плануєте створювати якусь нову територіальну громаду, і які варіанти розглядаєте, і чому поки не ввійшли? Ну, у нас в селі якраз напередодні об'єднання територіальних громад відбулася подія, не зовсім приємна така. Затримали бувшого сільського голову на хабарі, їй інкримінують взяття хабара там в розмірі 280 тисяч гривень. Ну, так зрештою написали ЗМІ, і такі були роз'яснення працівників прокуратури, СБУ і поліції. І це сталося якраз в цей період, коли потрібно було подавати всі документи. Мала засідати сесія сільської ради, мали прийняти рішення про об'єднання з тою чи іншою територіальною громадою. Також інша територіальна громада, яка би мала приймати нас до себе, мала теж це рішення прийняти про зрозуміло, з цих причин це не відбулося. Тобто це була головна причина, через що ви не війшли в якусь. Це була головна причина, так. Але наразі ГАІ Шевченківські перебувають. Зараз село ГАІ Шевченківське є окремою територіально-адміністративною одиницею. Тобто, так як було, так і залишилось. Ми й надалі розглядаємо питання про об'єднання з якоїсь із територіальних громад. Це або Байківецька, або Тернопільська територіальна громада. Об'єднання, воно передбачає ряд процедур. Тобто, мають відбутися громадські слухання, обговорення. І це тривало в часі. Так, це тривалий час. І тому, мене таке питання, я перепрошую, просто час вже обмежує нас. І в мене таке питання. От, на що ви сподіваєтеся? Тобто, раз ви хочете об'єднатися, значить ви сподіваєтеся на щось ліпше.
На що? Ну, в першу чергу, взагалі, об'єднання територіальних громад, воно передбачає об'єднання і бюджетів територіальних громад. Відповідно, якщо якась територіальна громада, яка входить в об'єднання, є неспроможною себе прогодувати, то вона розраховує на сили фінансові тих громад, які входять туди. Тобто ви розраховуєте на сили якої громади, до якої громади ви б хотіли приєднатися? Ну, наразі не проведено ще громадські слухання, не відбулись. Ваша думка як сільського голови, бо ви зрозуміли свою позицію, будете висловлювати. Як сільського голови, наразі ми залишаємося окремою територіально адміністративною одиницею, так як це і тобто, було. Тобто це в даному випадку, і ви вважаєте, що це найперспективніше, поки що наступний? Ну, я висловлюю думку більшості громадян села. Спочатку треба подивитися, чим закінчиться оце все об'єднання. Хоча би рік подивитись, зрозуміло. Після того приймаємо рішення. Люди з селі, і ви в тому числі, хочете подивитися, чим воно все закінчиться, які результати дає. Ну, прагматичний підхід, з одного боку, дуже прагматичний підхід. Доволі. Дякую. На жаль, у нас немає в студії тих голів, які вже очолюють об'єднані територіальні громади, на жаль. З різних причин не змогли бути тут, але ми з одним з них поспілкувалися по телефону, власне, чим вони зараз займаються, які результати вони вже мають, і найголовніші питання, які вже почали вирішувати. Я пропоную послухати пана Володимира Колісника. Такі вибори відбулися, ми об'єднали навколо себе чотири села, верніше, в тому числі селище наше п'яте Козлів. І в даний момент склалася така картина, що практично дуже багато було неясності до цього часу, тому що все-таки Верховна Рада не прийняла цього законодавства, там скоріше стояло питання про ліквідацію тих сіл, сільських рад, які приєдналися, але все-таки закон прийнятий про реорганізацію, і все-таки дуже багато було неясності, але тим не менше зараз ми більш трошки розв'язали нам руки, що ми маємо можливість законодавчо це вирішувати питання. Ну, скажімо так, якщо на рахунок задоволення людей, то люди просто ще, відкрито не знають ще до кінця ситуації. Ще поки що покращення не бачить, але надію мають дуже велику на те, що все-таки результат буде позитивний. Десь інформація пішла про те, що на рахунок коштів він зв'язувалися з депутатом Верховної Ради Тарасом Юриком, і він таку дав інформацію, що на фонд регіонального розвитку нам сьогодні, наприклад, на нашу малочисельну громаду дають 2 800 000 поки що. Далі чекаємо інших траншів грошей, і все-таки маємо надію досить велику на те, що все-таки розвиток тої громади нашої буде розвиватися позитивно і буде певний результат. На що думаєте витратити кошти, які обіцяють? Ігор, перше питання це стоїть насамперед за дороги. Це перше питання. Справа в тому, що ті кошти йдуть ще під проекти. На сьогоднішній день ми зобов'язані робити проекти, ми мусимо робити проекти. Ну, частину проєктів ми маємо, частину ми вже десь в ході виготовлення будемо робити ті проекти. Ну, перше питання, це саме основне, саме важливе, це зробити дороги, покращити їхній стан для того, щоб все-таки люди відчули, що ця громада нам потрібна і що це дійсно буде якийсь позитивний результат і краще буде разом нам вирішувати ті питання. Також є великі надії, ну, загалом від наслідку цієї реформи, що громади почнуть більше працювати над тим, щоб вміти самим заробляти кошти. Такі плани якісь створюють, якісь бізнес-плани? Безперечно. Справа в тому, що основна мета цієї реформи насамперед, це є наближення центрів адміністративних до людей. От перше питання, яке ми на сьогоднішній день рішаємо, це створення центру надання адміністративних послуг. Зараз ми це плануємо. Потім служби, наприклад, управління праці та соціального захисту, пенсійний фонд, щоб люди все-таки не їздили в віддалений район, районний центр більше 20 кілометрів, а залишалося все-таки більш-менш можливість мали тут опинитися і легше тут вирішувати питання. Щодо зароблення коштів, звичайно. Є таке питання, припустимо, що десь розвиток підприємницької діяльності більше вирішувати питання. Потім все-таки, щоб навіть на рахунок того, що все-таки землі, ті, що за межами населеного пункту передають нам,
на сьогоднішній день, і буквально з 1 січня. І буде відповідно поповнення бюджету. Я думаю, що все-таки результат певний позитивний буде. Тим більше, що сьогодні десь частково вирішується питання з приводу цього, щоб все-таки значна частина коштів за рахунок поступлення, за рахунок і підприємницької організації і так далі, залишалося все-таки в нас. І в тому числі акцизний збір, наприклад, більше левого частка. В тому числі, наприклад, податок фізичних осіб залишається 60% в нас. Ну, все-таки я думаю, що бюджет буде поповнятися і буде трохи більше грошей. Щоб цю тему закінчити, також звертаюся до пана Ігоря Ковалика, щоб він теж виставив за 12-бальною системою оцінку от тій реформі, яка ми побачили наочно, і ми бачимо висловлювання, чуємо висловлювання тих, хто вже в процесі. За 10-бальну систему, я так розумію? За 12-бальну. За 12-бальну. Ну, для того, щоб орієнтувалися наші глядачі, бо зараз 12-бальна система діє в навчальних. Я думаю, можна дати оцінку 5, бо, тому що вони якісь кроки вже зробили реальні. Правда, мені здається, оцінку треба давати буде, коли об'єднана громада попрацює хоча б з рік часу. Тоді можна буде говорити про цю реформу. Ми зараз даємо оцінку результатам організаційним, наскільки вони... Організаційна оцінка – це 5. Гаразд, дякую. Маємо зміни, які відбуваються в системі освіти. І ці зміни і науки. І ці зміни теж, назвемо змінами, назвемо реформами, але вони є. Я попрошу пана Василя Гробінка коротко означити, тобто, що в нас відбулося, і теж ми зрозуміємо, наскільки це результативно, і що очікувати далі. Ну, зрозуміла річ, що одним із компонентів багатовибірного широкого плану є те, про що я вже сьогодні заявляв, це підвищення інтелектуального статусу суспільства, тому що ми сьогодні чудово розуміємо, що не те, щоб бути конкурентним, а вижити на світовому ринку, в тому числі економічному, політичному і соціальному, може тільки розумне суспільство. І це вже зрозуміло навіть ті країни, які колись були віднесені до третіх, мається на увазі в першу чергу південно-східні, я вже не буду згадувати Китай, який за рахунок інтелекту протягом останніх 20 років оцей пресловутий чи знаменитий показник прибутку економіки чи, власне, економічного росту становив 150%. Інша річ, що вони того року впали спочатку на 30, а потім ще, здається, на 11 чи на 14. Я боюся бути, так би мовити, абсолютно правильним в цифрах, але разом з тим в засобах масової інформації десь вони трапляються. Так ось ці країни якраз дали розвиток за рахунок оцих речей. Ми це чудово розуміємо, і розуміє це суспільство, розуміє це інтелектуальний рівень, розуміє це наше керівництво нашої держави. І тому це питання одне з найнагальніших. Бо ми сьогодні можемо прекрасно говорити, що будь-яка реформа без фахівців, ось згадували щойно навіть найнижчий рівень утворення чи, власне, реалізації ідеї громад місцевих, він вимагає професіоналу. Професіоналізм він не береться ні звідки. Його треба навчанням і досвідом знайти тих людей, які можуть це зреалізувати. Тому широкоформатна категорія терміну «якість освіти» у нас вже гуляє років 15 взагалі, трактується її по-різному, але разом з тим вона залишається як такою, тобто її потихеньку наповнюють. Як держава зреалізовує, власне, керівництво держави зреалізовує цей принцип підвищення якості освіти? Через два механізми. Механізм середньої освіти, який був ще започаткований в режимі тестовому 2006-2008 роках, так зване зовнішнє незалежне оцінювання. І другий механізм – це механізм конкурентності вищих навчальних закладів. Якщо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання, то тут, в принципі, в нас є досить серйозний прогрес, і не тільки в останніх два роки, бо він, по-перше, прийнятий суспільством як частково антикорупційний, антихабарний. По-друге, він все-таки дає можливість зреалізуватися молодим талановитим випускникам середньої школи. У вашій студії вони неодноразово були, із, ну, м'яко кажучи, неелітних шкіл.
і не елітних міст, а сільських, звичайних, загальноосвітніх шкіл. Це величезний прогрес, який і сприйнятий ще раз суспільством і самими дітьми, бо вони тоді отримують те, що ми називаємо таке психологічне задоволення, і це раптом поштовх на все життя. Я можу. А коли людина впевнена, що вона може, і її можливості не обмежать, то зрозуміло питання, що це є ось той свідомий громадянин, який буде перспективно і прогресивно працювати на державу. Разом з тим, в ЗНО щороку міняють, як ми кажемо, правила гри, тобто формати. Минулого року двохрівневий, цього року знову задекларований вже однорівневий знову, але частина вже не формального тестування, а оцінка творчих частин робіт. Це створює певний хаос, певне несприйняття, особливо коли це здійснюється щороку і оголошується ближче до фінішу. Бо зрозуміло, що підготовка до ЗНО батьками і дітьми здійснюється тривалий час, і в це вкладаються кошти батьківські. Ми це також чудово з вами знаємо. Ми критикували і критикуємо дуже часто ці формальні тестування, формальні тести, які зрештою в усьому світі потихеньку відходять, бо ми не бачимо людини. Але разом з тим, у зв'язку з цим, ми маємо один негативний ефект, який цього року, 2015-го, проявився надто широко. 28, це за статистикою Міністерства освіти і науки України, 28 тисяч випускників середніх загальноосвітніх закладів України знайшли продовження свого навчання в сусідніх країнах європейських, найбільше у Польщі. З одного боку, це позитивний фактор чи процес, тому що частина з них повернеться назад з іншим, як ми кажемо, мисленням. Але з другого боку, українська вища освіта втратила, ну, як мінімум, такий університет, як Київський політехнічний інститут, КПІ, який має 26-28 тисяч студентів. Тому тут треба розглядати ці речі. Тому в цьому питанні я би хотів сказати, що треба громадськістю нагально тиснути на відповідні органи, щоб був більш стабілізованим. Ну і зрештою виключити, бо виявляється навіть у тому більш-менш позитивному ЗНО, ми цього року мали корупційний скандал з відомими керівниками цієї структури. А другий аспект цих реформ – це вища освіта. В вищій освіті, ще раз повторюся, Міністерство освіти і науки, підтримується Комітетом Верховної Ради з освіти і науки, зайняло позицію через закон про вищу освіту, який є, в принципі, прогресивним, так само через закон про наукову і науково-технічну діяльність, який прийнятий буквально недавно, це в жовтні місяці, який є також частково позитивний, хоча там є дуже багато моментів спірних, ми віддаємо змістову частину навчання, організаційні моменти на місця. Держава тільки контролює конкурентність вищого навчального закладу через дві структури – ліцензування акредитації і друге – рейтингування, яке є результатом. І третє – це присвоєння наукових ступенів вчених звань. Проте, знову ж, задекларовано в законі і плановано на цей рік створення Національної агенції якості освіти, який мав включити і вищу освіту, і ЗНО під своє підпорядкування, знову ж, в силу корупційних скандалів. Обрали не тих, обрали не прозоро, обрали не так, бо там всього-навсього буде 16 осіб. Це, власне кажучи, такий собі тріумвірат, ну, Верховний суд освіти, якщо хочете, так? Його так умовно можна назвати в лапках, да? Обрали там, зрозуміло, питання людей непрозоро, тому було скасовано організація цієї структури. Це вже гальмує виконання закону про вищу освіту і, власне, прогресу в цьому питанні. Тому це повний мінус суспільству і Міністерству освіти і всім структурам, які були до цього причетні. Є декларація, що у 2016 році з 1 вересня має запрацювати цей орган вже як повноважна структура. Але разом з тим є певною мірою підвищені вимоги до атестації науково-педагогічних кадрів. Правда, вони стосувалися в основному не змісту їхньої діяльності, а знання іноземних мов. Ну, це знову кореспондується із відомими рішеннями, заявами і указом президента України про те, що в нас оголошено рік, правда, тільки чомусь англійської мови, німецької, французької, якихось інших немає. Це також міжнародні наукові і освітні мови. Але разом з тим, хай це одна з панівних наукових і освітніх мов, англійська, тому, в принципі, приймається ця ініціатива. І ось питання цієї конкурентності віддаємо донизу на вузи владу. Ну, власне кажучи,
хай вони самі вирішують, тобто вузи, зміст навчання, організації, але в той же час заробляють гроші. Також дуже добра, дуже прогресивна ідея. Вуз може заробити кошти. І вузи, особливо так звані престижні, які в рейтингу там десь попереду. До речі, треба віддати належне, буквально вчора з'явився свіжий рейтинг, національний рейтинг вищих навчальних закладів України. І 3 із 4 тернопільських відомих нам навчальних закладів попадають в 50-ку. Це 17, 34 і 46 місце. І ще 4-й заклад, 54-й, здається. Отже, цим можна тішитися, що Тернопіль, Тернопільська область мають досить рейтингові вищі навчальні заклади. Але це так ремарка. Разом з тим, мова йде про те, що заробляти гроші тільки на платних студентах, так звані ось договори за оплату, комерційні структури, це ми вже навчилися давно і, в принципі, більш-менш, хоча тут є багато проблем, скажімо так, визначення оптимальної оплати, достатності її для того, щоб як випускник був якісним, ну і так далі. Тут чисто багато таких питань, умовно кажучи, економіко-академічних. Але разом з тим фахівці, яких в Україні є досить багато, і зарубіжний досвід про це підказує, що тут можна знайти якусь золоту середину. Інше питання, яке виникло. Держава ставить питання перед освітою заробіть собі гроші через інтелектуальні наукові продукт. Продайте свої знання, продайте свій науковий продукт. Питання, кому продати? Внутрішній ринок є неорганізованим, він не затребує, тому що сьогоднішня організація економіки України така, що простіше технологію купити за кордоном або завести її, умовно кажучи, нелегально, зреалізувати і мати зразу прибуток. Доведення наукового продукту, науково-технологічного продукту в Україні до якогось рівня вимагає часу і вимагає вкладення коштів. І це буде не зразу віддача, це буде віддача колись. Деякі проекти мають таку віддачу. На жаль, та ситуація військова, яка у нас склалася в останніх 2 роки вже майже, заставила підняти, витягнути і зреалізувати науково-технічний прогруз, пов'язаний з оборонною сферою. Із реальною війною, яка тут є. І тут держава показала, що вона може це зробити. Вона знайде замовника, вона знаходить ресурси. Треба знайти зараз замовника. Знову ж кажуть, продайте за кордон. Але знову ж нас підштовхнули цього року до тими 2 законами, до одної негативної речі. Вона ніби позитивна. Публікуйте свої результати наукові за кордоном, отримуйте ті пресловуті індекси цитування різних ось цих європейських і світових структур. Але це ж ми, віддаючи туди свою науково-технічну продукцію, ми ж її віддаємо задарма. І від того Україна як держава і особливо виробник, тобто автор цієї продукції, не має нічого. У нас такий прецедент був 1993-1995 роках, коли відомий, умовно кажучи, меценат-мільярдер американський чи світовий завіз в Україну 30 мільйонів доларів, роздав вченим, скупив у них все, що міг, їхній інтелектуальний продукт, бо ж були всі бідні, зарплат не отримували, а продав їх, за оцінками експертів, за 5 мільярдів доларів. Чому це не може зробити держава Україна? Згідно з цими законами. Отже, таким чином тут виникла певна суперечність. З одного боку, є вимоги державні, суспільні, громадські до закладів освіти, всіх рівнів, дайте якість продукції. З іншого боку, ту якість забезпечити частково за рахунок державного фінансування, якого катастрофічно не вистачає. І ми побачили це в нинішньому бюджеті. Він, якщо не зменшилася оплата, то зрозуміло, питання вона не зросла, вона лишилася на рівні тих 16 мільярдів, але 16 мільярдів в 2015 році – це одне, в 16 році це вже буде, певно, зовсім інше. І третій фактор – давайте собі раду самі, продавайте свій інтелект, але немає ні законодавчих, ні особливо організованих оцих прошарку структур науково використання, впровадження, продажу науково-технічної продукції, як це є в дуже багатьох країнах світу,
в тому числі ось у наших сусідніх країнах, ось які мають такі структури, коли, бо вчений, професор, який виробляє науково-технічний продукт, він інколи і дуже часто, і скоріше за все, він не є торгівцем, він і не може продати, йому ще шукати, куди він має продати. Отже, мають бути ще створені такі речі, але не віддавати на міжнародний ринок праці. Звісно, загальна тенденція позитивна. Це все нібито сприятиме підвищенню якості освіти. Але разом з тим є негативний ефект, який ще пов'язаний з тим, що при цьому всьому відбувається скорочення, як кажуть наші керівники, оптимізація навчальних закладів, в тому числі вищих, нам не треба стільки університетів, тому створюються ті рейтинги. Але знову це... соціальний аспект, а куди подіти людей? Мене запитання, це сьогодні, по-перше, це на часі скорочувати, власне, і чи є якийсь інший вихід? Питання до усіх. У нас теж є студія на пульсі. У мене ще така ремарка, що ми то готувати можемо і якісно, але для кого ми готуємо? Перше, статистика. За останній рік виїхало за кордон понад 20 тисяч кращих молодих науковців. Тобто, ми підготували, ми потратили гроші, вони не можуть тут працевлаштуватись, і, відповідно, кращі поїхали туди, гірші, скажімо, залишились на місцях. Це раз. Друге, ми не підняли питання профтехосвіти. Профтехосвіта планується, наскільки я знаю, передача з центрального бюджету на місцевий. Ви уявіть собі, що таке профтехосвіта? Я там працював звичайним вчителем 5 років в 10-му училищі нашому. Там контингент з сіл, бідні, малозабезпечені, там хороші люди, з ті самі сироти і так далі. Вони не обов'язково завжди попадають у вузи. І відповідно, якщо зараз закриють, а будуть закривати, об'єднувати, тому що я впевнений, що місцевий бюджет не потягне усі профтехучилища зі своєї кишені. І от є ризик, власне, ці діти, які не можуть просто матеріально будь-де влаштуватись, це був останній шанс для них. Вони, щоб не опинились просто на вулиці зі своїми проблемами. Дякую, будь ласка, але коротко. Це питання відносно профтехосвіти, наскільки мені відомо, певною мірою погоджено, яким чином. Профтехосвіта дає випускників в трьох напрямках. Перший напрямок – на вищу освіту. Забезпечення професійних кадрів місцевого рівня, чи треба, чи не треба, це питання економіки, звичайно. І забезпечення професійними кадрами в межах інших областей України. Не обов'язково ж Тернопільське ПТУ готує тільки для Тернополя області. Люди ж виїжджають в силу різних причин в сусідні і не тільки в сусідній області. Да? Тому зараз погано погоджено, що профтехосвіта буде фінансуватися саме з трьох джерел. Частково державний бюджет, частково, ви знаєте, що є тенденція залучення професійно-технічних навчальних закладів в комплекси з вищими навчальними закладами. Отже, яка ж кількість випускників буде продовжувати освіту на бакалавра чи на магістра і так далі. Тобто, йде це, і, звичайно, місцеве фінансування під потреби виробничих кадрів в конкретних населених пунктах чи областях, де вони будуть потрібні. Тобто, з бюджетів районів чи областей. Скоріше всього, мабуть, областей. Тому це питання частково ніби зняв. Але разом з тим, звичайно, компроміс між цими трьома гілками чи джерелами фінансування, він повинен бути знайдений. Дякую. Будь ласка. Абсолютно погоджуючись зі всім сказаним шановними колегами, хочу спробую резюмувати. Якщо говорити про дошкільну освіту, реформ не помічено. В системі загальної освітньої школи теж чогось особливого не помічено. Якщо говорити про систему професійно-технічної освіти, то крім ПТУ, там є ще коледжі і технікуми, не потрібно забувати. І на сьогоднішній день там взагалі над ними нависла загроза їх ліквідації. І ми бачили відповідні звернення до президента України про те, про збереження цих потрібних, на мою думку, навчальних закладів. Якщо говорити про вищу освіту, то тут реформи є, вони дискусійні. Я би хотів ще доповнити шановного колегу про те, що ми маємо новий перелік спеціальностей, за якими здійснюється підготовка на рівні бакалаврату, магістра. Ми маємо новий перелік наукових спеціальностей, за якими будуть захищатися кандидатські і докторські дисертації. Але вони виглядають досить дискусійними. Тому за 12-бальною шкалою, на мою думку, оцінка 6. Гаразд, дякую. І зовсім мало залишається, ми частково говорили про корупцію, воно стосується, власне, правоохоронної системи, але реформа поліції. Я хочу надати слово пану Андрію.
оскільки він є членом комісії, де відбиралися працівники в нову патрульну службу. Коротко скажіть, наскільки ця система сьогодні відбору була справді такою, якою може суспільство довіряти? Відбір був в цілому справедливий і прозорий. Три дні на базі юридичного факультету відбувався заключний підсумковий відбір кандидатів у патрульну поліцію. Це дуже важливий етап для держави і для на локальному рівні, тому що ми пам'ятаємо, з чого почався сепаратизм. Сепаратизм почався з того, що представники міліції самоусунулись, залишили зброю і, скажімо, їхня не участь або не виконання своїх прямих посадових обов'язків полегшило агресію цю. Відповідно, якщо говорити про Тернопілля, було відібрано понад 1100 претендентів. Було багато етапів відбору від фізичного, ну, наприклад, скільки людина підтягується, пробіжить і так далі. Тобто ми вже не побачимо в новій патрульній поліції, скажімо, людей, які з великими об'ємами, задишкою і так далі. Також інтелектуальні тести, профвідбір і так далі. Тестування за методологією MMPI – це міжнародна практика, коли відсіюється також по цьому критерію. І, відповідно, працювало 8 комісій на базі юридичного факультету, де входили представники громадськості, це переважно Автомайдан, психологи незалежні, деякі представники МВС. Відповідно, кожна комісія складалась з 6 осіб, кожен мав рівну кількість балів поставити, висловити свої побажання і думки. Давайте, бо час вичерпаний. Відібрано 200 осіб, які 29 грудня будуть надіслані тобто вони на вже подальше пішли навчання. На навчання. Так. Зрозуміло. Довіра, от ваша оцінка до того, як проводилася система відбору, ваша оцінка. Є плюси і мінуси. Оцінка. В цілому оцінку часу я би поставив 7 балів, тобто добре. Гаразд, я всім дякую за участь у нашій програмі. На жаль, час вичерпаний. Всім дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові!